не возити солярку наоборот. Сюди мені зайти. На словацьке телебачення так повіть. Він вже повів. Що вас пане Гео привело? Ціни на нафту, не? Бо судраги як... Якраз посувують до вашої зарплати, ні? Ай, 100 євро місячний плат. Парада. А ви що? Пішли з ми потримати, хлопцю. За те, що нафта дорога. Ми се з ними прощати. Нафта дорога, роботи не є. Безробіття, ціни великі. А хотіли б ми, щоб було по 50 центів нафта? А ліпше задаремно є. Ліпше задаремно. Ай, по 50, по 50. По 50 би було саме раз. Ей, по 20 гривень теж нормально. Плюс-мінус. Давай, давай, 10 гривень. Це вже і газ.